Росія спотворювала історичні факти, щоб знищувати українців. Добрий день, мене звати Олексій Рудницький, і я зробив своє журналістське розслідування, щоб доказати вам, що Росія – це зло. Росія віками хотіла знищити нашу мову, нашу культуру і взагалі самих українців. Зараз я вам розкажу декілька фактів, які покажуть вам, хто такі росіяни. Поговоримо спочатку про борщ. Росія хотіла вкрасти нашу національну страву. Вона казала всьому світові, що це їхня страва і це ми її вкрали. Одному, якому-то одному народу, одної національності. В російському твіттері з'явився ось такий допис. Одна з найвідоміших і найулюбленіших страв у Росії. І символ традиційної і національної кухні. Українцям довелось розгорнути цілу боротьбу за наш національний бренд. У нас багато музеїв борщу, багато матерів своїм дочкам передають в спадок рецепт традиційного українського борщу. І всі ці орки хотіли просто вкрасти нашу національну страву. Але у нас була боротьба, і ми її виграли. Клопотенко виграв цю війну, і зараз борщ – це нематеріальна спадщина України. Гопак ілі тупатушка? Відчуйте різницю. Так. Наш традиційний танець гопак хотіли вкрасти росіяни. На закордонних гастрольних турах росіяни часто виконують тупатушки, але називають це гопак і кажуть, що це їх традиційний танець. Ці тупатушки дуже схожі на наш гопак. А як ви думаєте, чому? Але я скажу, що гопак – це не танець, це елемент бойового мистецтва. Його використовували козаки як елемент для тренування. А у росіян були тупатушки. Зараз покажу, як вони виглядають. Украдені пісні, слова і музика. Зараз розкажу про гімн «Вставай, страна огромная». Всі його знають. Вставай, страна огромная! Повстань, повстань, народові, берись за зброю ми. Це марш повстанців УНР. Вкрадена ідентичність та переставлення акцентів. Якщо ви пам'ятаєте, фільм «За двома зайцями»... Це в груді моїй шкварчить. Що фільм «За двома зайцями» був спочатку україномовним. Його знайшли в Маріуполі на українській мові. Але потім Росія, точніше СССР, спробувала його русифікувати. Але не просто помінявши акценти, а перевернувши все з ніг на голову. В оригіналі всі позитивні персонажі розмовляють українською, а всі негативні – російською. Точніше, не російською, а суржиком російським. Але після переозвучування все стало навпаки. Також вони знищували наших вчених. Зараз вам розкажу про сім'ю Семеренків, всесвітньо відомих помологів. Але, на жаль, генетика вважалась в Радянському Союзі шкідливою та антирадянською, тому її заборонили. І, звісно, все покоління вчених, батька, сина і всіх їх послідувачів вбивали. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Я зроблю ще багато відео, в яких покажу, як Росія знищувала Україну.